Друзі, про історію України, різноманітних визначних постатей і особливі туристичні локації нашої країни можна дізнаватися не тільки з уст в уста, а й за допомогою мультфільмів. Ну, якщо ви вімкнули щойно тільки свій телевізор або вімкнете трансляцію згодом вже у записі на Фейсбуку чи на Ютубі, не знаєте, що відбувається, хто ці двоє, а скоро з'явиться ще й третій, то ми нагадаємо, це телеканал UA Тернопіль, програма «Файний ранок». І зараз ми спілкуватимемося із третім гостем, який вже є у нас у студії. Він не вперше, але в такому амплуа, в такій ролі і на таку тему, на яку ми будемо говорити зараз, ми ще з ним не говорили. Лесик Драчук у нас в гостях. Доброго ранку, привіт. Тільки привідкрию завісу, що це не повний склад усієї команди, яка долучилася до озвучення, як на мене, чудового мультиплікаційного продукту, який має назву «Книга Мандрівка Україна». Все вірно сказав? Так, моя колега Наталочка міцно спить в своїх хатинцях, кутківцях. Привіт, доброго ранку. Вона прокинулась, дивиться нас і зараз зателефонує до нас у студію і скаже: так, Лесик упустив той момент, що ми там ще щось цей. Одразу ж, бо мало часу в нас залишається, але хочеться максимально багато дізнатися інформації. Книга «Мандрівка Україна». Розкажи, як почалася співпраця, як взагалі ви дійшли до того, що такий мультиплікаційний продукт буде озвучуватися у Тернополі гуртом «Тік-Ту». Мультсеріал «Книга Мандрівка», його придумав і реалізував світ, як це правильно сказати, продакшн, контора чи якось так. Компанія «Грін Пінгвін», вони локалізовані в Києві. І ще рік тому вони нам запропонували озвучити перший сезон, він був 5 серій мав. І їм дуже сподобалася наша музика, вони самі працювали, потім ми вже дізналися багато з ким, і з багатьма зірками, і раніше навіть з братами Гадюкіними. Всякі брати Гадюкіни є, як на мене, найвідоміша компанія, яка забезпечує звуковий ряд для передових телеканалів і реклам. Якщо хтось ще не знав, то направду брати Гадюки не пишуть. Це їхній профіль, крім музики, наразі. Але вони нам дали комплімент, що в нас душевніше. Класно. І ми спробували, були тих 5 мультиків, у нас дуже все пройшло гарно, гладко. І нам зайшло, тому що це був такий для нас, в принципі, не перший досвід, але в плані такого унікальний якийсь навчального типу мультфільми, то це був перший досвід для нас. І так закрутилося, що вони через рік виграли грант ще на другий сезон, який вже був, якщо це було 5 серій, це вже тепер 40 серій. Багато більший, так, за об'єм. Так, але є такий нюанс, що Український культурний фонд має досить строгі вимоги до своїх, як це, грантодавців чи тих, хто отримує грантоотримачів. Так, і вони мали такий досить вузький термін, там кілька місяців зробити цих 40 серій. І умови доволі таки жорсткі. Жорсткі, вони просто в шаленому темпі без вихідних наймають додаткові завжди вільні руки, не лишні є. І ось ми вже минулого місяця були з ними, познайомились особисто. Вони навіть встигли зробити одноденний корпоратив. Ага, то перший сезон, озвучка 5 серій, відбувалася дистанційно. Ви навіть не знали їх в очі, не бачились. Ми просто переписувалися. Інтернет-поміч, так. Так, це повністю була така аутсорсинг у нас робота, що ми в Тернополі робили. Їм було зручно, адже ми не тільки писали музику, тобто ми і придумували музику, і мали студію, де її записати. І це джекпот. Цього разу ми пішли навіть ще далі, тому що крім озвучення мультфільмів, музикою, ми ще й спецефектами тепер займаємось і загальним зведенням. Тобто весь звук на нас. Повністю. Роботи вам додалося, і я думаю, було б логічно показати нашим телеглядачам малесенький шматочок, як це все виглядає в готовому вигляді. Отож, фрагмент з одного із мультфільмів. У сиву-присиву давнину, коли вздовж берегів Волги паслися самі лише дикі коні, на захід і схід від Дніпра розкинулася колиска України – Київська Русь.
от такий фрагмент дуже короткий. Майкл. Ми перебили. Ми до чого вели, що хотілося розпитатися, власне, за перший сезон. Перші 5 серій на вас полягли, на ваші плечі поліг обов'язок написати заставки музичні, інтершуми і текст. Перший сезон ми робили заставку і робили тільки музику. Інтершуми, якісь спецефекти, там, де деревце тріснуло, там щось шарудиться, вони в Києві доробляли. Музика. Цього разу ми вже робили все. По порядку. В першому сезоні які музичні інструменти були задіяні? Це тільки ті, якими користується TikTok? Це зараз спектр, буде величезний перелік, мабуть. Чи спектр набагато ширший? Бо чути і скрипку, і ударні, зрозуміло. Там. Так, ну, перед нами така постала задача, що кожна серія, вона була про різні часи, навіть нашої, ну, України. І Київська Русь, і Україна, тобто, історичні різні періоди. І це вимагало певних інструментів, тому... Те, що було в нас на студії, це одне. Там гітари, барабани, скрипки, клавішні. Але цього було замало. Тому ми включили ще такий режим пошуку інструментів і ходили по різних барахолках. Активно раз в тиждень вибиралися і шукали якісь дивакуваті, можливо, старі якісь інструменти. Тобто звуки або могли бути абсолютно... Або передати цю епоху, про яку ви, Ну і старалися якось своїми силами і хитростями якось теж ці модифікувати звуки, які в нас є, щоб, наприклад, скрипка була схожа на ліру, чи, наприклад, гітара на бандуру. Скільки часу пішло на озвучення 5 серій першого сезону? Якщо ти говориш, що це все робилося дуже швидкі. Темпи були дуже швидкі, десь півтора місяця. Все рівно це, перший сезон робився так, можна сказати, в розвалах. В розвалочку. Так, тому що вони ще мали час нам зробити коментарі, якось, може так, спробуйте, може так. Ми там тум-тум-тум. Це більше був такий процес вже налагодження якоїсь співпраці. Ну, ми ще один одного не знали, притирка. Вони думали, шукали, як краще. Нам теж показували, тому що нам приходить серія не готова. Тобто до нас приходили якісь такі фрагменти по 5 секунд, якісь розкадровка тільки. І по цій розкадровці нам потрібно якось зрозуміти, в якому темпі буде мультфільм і якому логічний настрій. Ряд, як воно виглядатиме, цілість. Ну так, воно не завжди вгадуєш. Оскільки перший сезон ще нам якісь коментарі присилали, другий сезон вони сказали, нема часу ні на що, ми вам довіряємо. Креативте. Зрештою, зараз ти кажеш, що 40 серій потрібно зробити, скреативити. Як багато часу на це йде вам, вашій команді? Ну, нам розділили 20 серій, дали нам роботу, як TikTok, щоб написати музику. Ще десь приблизно 10 я просто підбираю з інтернету. Вони дали нам доступ до сайтів, де можна підібрати спеціалізовану музику. І ще десь до 10 серій, мабуть, я не знаю, чи менше, вони в Києві себе роблять. Тому що дуже великі об'єми роботи, за цих півтора місяці, що ми, чи там два місяці, що ми це робимо, це нереально. Інакше це було би просто, як то кажуть, халтура. Скільки днів на день? Мене зазвичай цікавить, скільки годин на день ви працюєте? Мене цікавить той момент, скільки люди затрачають на таку творчу креативність. В середньому, щоб зробити мультфільм, від А до Я музично, там він має 3-4 хвилинки, треба кілька днів. Ми зараз так вже набили руку, що ми можемо, якщо збираємося зранку, п'ємо каву, то ми до вечора стараємось його записати. Ну і далі ще даємо відлежатись день-два, щоб зробити якісь правки. Переосмислити те, що зробили, і потім. Ну так, буває просто, що ми кілька днів підряд робимо. А буває там, що, наприклад, ми десь в від'їзді і кілька днів нас немає. Основний об'єм роботи робиш ти. Наталя Багрій і ще хтось, чи ви двоє? Так, якщо по величині роботи, то я, мабуть, найбільше роблю, бо там ще і звуки, і те-се, і зведення. Наталка з TikTok, ми зазначаємось там в титрах, як гурт TikTok. Ось вона теж основну роботу музичну. Серединка на половинку. Я більше володію ударними інструментами, клавішними, гітарами. На ній голоси, альти, флейти, якісь такі духові інструменти. Тому ми вдвох гарно можемо якийсь певний спектр заповнити. Тобто я без неї, чи вона без мене, мабуть, би так багатогранно не змогла б заповнити мультфільм. І ще є Макс Мацегорін, який допомагає звуковими ефектами.
почав недавно цю роботу, але в нього дуже гарно виходить. Угу. А якщо говорити про якісь додаткові шуми, інтершуми, ми з тобою там спілкувалися декілька слів, чи є таке, що стоїш і записуєш спів пташок, не знаю, шародіння листя, чи дерев, чи інших якихось таких моментів? Так, в нас є такий портативний рекордер з двома мікрофончиками, ти собі вдягаєш навушники і там на велосипеді чи пішком десь їдеш, починаєш потрібні тобі звуки записувати. Угу. Ну, так, от, наприклад, вчора ми були на Кременеччині, відпочивали і заодно з цим рекордером записували якісь, ну, там, собачки гавкають, пташечки цвіркають. Це такий процес, який інтегрований, мабуть, в повсякденне життя, правда? Ти можеш йти почути по вулиці там якийсь звук і намагатися його потім якось чи передати. Це постійне таке спостереження за тим, що відбувається навколо. Ну так, оскільки мультфільми, вони ж теж, більшість сцен відбуваються на вулиці, тому чому б свої звуки не використовувати, а не чужі? Це навіть якось так цікавіше, якесь тому є, ну, якась своя романтика, можливо. Наостанок нашої розмови, тому що ефірний час – це така річ, коли починаєш про щось цікаве говорити, він завершується. Та ну. Так, він, а я думав, він добігає до свого завершення. Наостанок, чому варто дивитися мультфільми «Книга мандрівка України»? Багато інформації, яку ми з школи вчимо, забувається або навіть подається, ну, сухо. Однобоко, сухо. Ну, і можу сказати по собі, що більшість цих мультфільмів про визначних осіб, я б навіть про них, може, і не знав, ну, не знав чи забув і не знав, чи навпаки. От, тому я рекомендую всім дивитися, вони цікаві, вони дуже стисло і динамічно передають великий пласт інформації про нашу Україну. Ну і, звісно, через те потрібно дивитися мультфільм «Книга мандрівка Україна», що тернополяни, гурт «Тік-Ту» зробили всю музичну, ну, я вже так, всю музичну. Більшість. Ну, тобто більшість. І, як на мене, то це не те, що додає, це окраса цього мультфільму. Того, що, ну, візуальний ряд візуальним рядом, історія історією, форма подачі формою подачі, а музика там просто фантастична. І ще також хочемо додати, що одним із тих зірков, озвучувачів цього мультфільму був Майкл Щур, який проанонсуємо наперед. Вже 7 листопада завітає у студію «Файного ранку» о 8:40. Це так наперед, аби ви собі могли записати і знали на майбутнє. Ми сподіваємося, ми зараз робимо все для того, аби «Книга мандрівка Україна» потрапила на ваші телеекрани, зокрема на телеканалі UA Тернопіль і на інших філіях нашого суспільного мовника всеукраїнського, найкращого, прекрасного UA, перший чи UA, інші філії. Боже, закрутив, а логіки немає. «Книга мандрівка Україна» вже скоро на телеекранах. Ми сподіваємося, що нам вдасться почати транслювати цей мультфільм. Зокрема, у «Файному ранку» однозначно ви будете бачити кожного дня по серії цього прекрасного мультфільму. Я сподіваюся тільки, що 40 серій другого сезону і 5 серій першого сезону – це все ще початок, тому що історія України… Є про що розказувати. Є про що розказувати, статей надзвичайно багато, а форма подачі, знову ж таки, оригінальна і дозволить їм врізатися в вашу пам'ять. І навіть будуть такі особистості, про яких ви не знали, а через «Книгу мандрівку України» дізналися. Дякую нашому гостю. Дякую тобі, я Ірина. Я не їсть. Лесик Драчук, дякуємо, був у нас сьогодні в гостях. Дякуємо, що прийшов. Боже, мільйон разів сказали дякую.